До нас завітали вже, можна сказати, наші друзі. Сергій Гололобов, завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації, та Катерина Мірзаян, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру. Друзі, ще раз приходите до нас, радуйте своїми посмішками, своїми новими якимись надбаннями, що цього разу будемо анонсувати і, знову ж таки, чим будемо дивувати нашого телеглядача. Ну, нам необычайно радостно опять встретиться с вами в этом здании. И мы, как обычно, мы приходим и рассказываем наши планы на будущее, наши новые достижения. И сегодняшняя тема нашего разговора – это День независимости. Подготовка к этому дню идет давно. Головна зараз тема в місті, країні. Да, и готовя это мероприятие, это событие, мы с Сергеем Николаевичем задали друг другу такой вопрос, что же такое независимость и в чем заключается независимость. И в долгих спорах мы пришли к общему мнению, что независимость – это состояние, это внутренняя свобода, это независимость от негативных мыслей, это независимость от всего плохого, что может влиять на нашу жизнь. Это в контексте личностного ресурса. А что касается страны, то это независимость, наверное, независимость от каких-то вплывов, влияний извне. Это ходьба своим путем, это развитие по своему сценарию. И, собственно, вот так мы видим и развитие страны, и развитие нашего района, и развитие культуры в нашем районе. Так грунтовно ви підійшли до підготування свята Дня Незалежності у Вітовському районі. І до чого ж все ж таки підійшли, що підготували? Хочу зазначити, що підготовка державних свят у Вітовському районі є на особливому контролі Вітовської районної державної адміністрації, Вітовської районної ради, і тому підготовка ведеться надзвичайно ґрунтовно. Ми плеяду різноманітних культурно-масових заходів до Дня Незалежності, до Дня Державного Прапору України почали ще із минулої п'ятниці, коли Вітовський район долучився до благодійної ярмарки-концерту, яка відбувалася 18 серпня о 18 годині на Каштановому сквері з метою збору коштів на допомогу бійцю АТО із Кривоозерського району Івану Семенюку. Вітовський район доклав зусилля, виступали окремі виконавці з Вітовського району і спільними зусиллями із обласною організацією учасників інвалідів АТО, волонтерами нашими, ми створили такий благодійний ярмарка-концерт «Життя на надію». І зібрали певну суму коштів Івану Семенюку, і оце був один із початих вже заходів до Дня Незалежності. Також хочу сказати, що в кожному із населених пунктів Вітовського району, де знаходяться заклади культури, клубного типу, дитячі музичні школи, будуть відбуватися різноманітні культурно-масові заходи. Це будуть і мітинги, і тематичні концертні програми, і розважальні програми для дітей, конкурси малюнків на асфальті. В деякі заклади культури до деяких населених пунктів запрошуються почесні гості. Скажімо, у таке село, як Калицинівка, буде запрошено народного депутата України Олександра Олександровича Жолобецького. А найголовніше, районне свято, воно відбудеться 22 серпня о 10 годині у великій залі Вітовської районної державної адміністрації за адресою проспект Богоявленський, 306, де буде комплексний захід. Комплексність його полягає у тому, що буде церемонія урочиста нагородження людей, які зробили значний вклад в розвиток саме Вітовського району. Вони будуть нагороджуватися і грамотами Вітовської районної ради, і грамоти Вітовської районної державної адміністрації. І родзинкою щодо нагородження буде те, що зовсім недавно, скажімо, півроку тому у Вітовському районі було започатковано відзнаку за заслуги перед Вітовщиною. Так, вона... про це ми казали вже у нашому ефірі. І нам надзвичайно приємно, що є така відзнака за заслуги перед Миколаївщиною на рівні Миколаївської області. І ми започаткували Вітовська рада, адміністрація за заслуги перед Вітовщиною. І вона є... Ну, найпочеснішою відзнакою зараз у нашому районі і надається тим людям, які багаторічно вкладували своє життя, помисли і сили задля розбудови Вітовського району. Буде відзначено дві людини, сказати не можу, щоб з інтригу певну зберегти. Хочу зазначити, що на цей захід будуть запрошені значить, наші відомі артисти. Це Тетяна Дубчак, яка нещодавно за допомогою Катерини Олександрівни брала участь у майже сольному концерті у Миколаївській академії академічно-художньому російському драматичному театрі, і наш артист естради, який є звукорежисером Вітовського районного організаційно-методичного центру, Ігор Гардієв. Дійсно, здивували, але хочу спитати, неспроста, мабуть, ви назначили свята на 22 число, вирішили не розривати увагу миколаївців, щоб вони могли гарно відпочити як 22, так і 24 на головній площі.
Так, і це ще пов'язано з тим, що в кожному населеному пункті, починаючи з 22, 23, 24 серпня, будуть відбуватися свої місцеві локальні заходи. А ми ж на наш районний захід запрошуємо сільських, селищних голів, депутатів, меценатів, учасників художньої самодіяльності. І так як вони у нас одні, ми робимо захід, вони долучаються, потім вони на місцях локально роблять свої заходи. Тим паче 23 серпня о 10 годині будуть урочисте підняття державного прапору біля адміністративної будівлі обласної ради. О 12 годині буде урочистий захід в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії, де також запрошені і керівництво Звітовського району, і певна делегація із Звітовщини. Так що ось ця плеяда розтягнута святкування цих заходів майже на 3-4 дні. Чим ще будете дивувати? Тому що у вас запрошені артисти, будете нагороджувати відзнакою заслуги перед Вітовщиною, у вас завітають досить відомі гості, активна та дійсно гарна громада талановита Вітовщини. Що ще ви робите? Тому що я знаю, що завжди якийсь козир у вас обох у рукаві є. Ну, не то, чтобы козырь, но что касается концертной программы, мы рассказали, а что касается методической работы сектора культуры, то мы подготовили небольшой сборник гуморесок. Мы знаем, что юмор – это такой инструмент, с помощью которого мы можем показать плюсы, минусы, но в корректном свете. И вот сборник юморесок, который мы разослали всем директорам сельских клубов, завидующих сельскими клубами, он содержит в себе юморески, которые утверждают положительные качества и дают надежду на исправление плохим качеством. Вот такое у нас есть новшество, и мы ратуем за то, чтобы все-таки независимость, чтобы этот праздник, это ощущение было внутренним ощущением каждого витовчанина и, разумеется, каждого жителя нашей области. И для этого мы делаем как можно больше работы для того, чтобы поднять внутренний дух наших людей. И вот у нас у юморески, потом методист нашего центра Наталья Феник вышла потрясающий флаг Украины. Да, вот 23-го мы празднуем этот праздник. Потрясающий флаг Украины, который состоит из элементов вышивки разных областей нашей Украины. Это очень, во-первых, это очень красиво, а во-вторых, это познавательно. И в-третьих, могу поделиться своим впечатлением, что когда я увидела готовую работу, ну, может, это банально, конечно, звучит, но у меня такая гордость за то, что я украинка, за то, что у меня такая земля, за то, что я родилась здесь, и мне все доступно, начиная от природных ресурсов, оканчивая культурой, оканчивая самосознанием того, что я живу в этой стране. Я думаю, что вы зацікавили наших телеглядачів на того, щоб переглянути цей прапор. Чи зможуть вони переглянути... Чи 23-го, чи 24-го, адже буде презентація. Да, мы планируем помимо концертной программы сделать еще выставку работ, на которой будут представлены рукодельные работы наших мастеров Витовского района. Это будет и вышивка, и работы из соломки, и плетение из газет. Ну, в общем, все традиционные виды рукоделия. И даже у нас есть задумка такая, мы еще ее не до конца обсудили, чтобы сделать ярмарку, на которой будут опять же собраны деньги в помощь нашим защитникам, нашим воинам или детям, которые нуждаются в лечении, потому что, несмотря, конечно, на то, что у нас все, слава богу, хорошо, есть такие моменты, ну, как бы личного, да, характера, когда нужна помощь людям, и, собственно, так как Бог нас поставил в это время, в это место рядом, то я считаю своим долгом помочь, чем я могу. И в свое время один из отцов церкви, Восточной церкви, говорил, что милостыню надо давать в таком размере, чтобы тебе не было жалко. И я уверяю вас, дорогие зрители, и, собственно, и нас всех, что даже 5, 7, 10 гривен, которые для нас, ну, в принципе, не деньги, то если каждый сдаст такую сумму, то это будет большая помощь людям. А в этом, собственно, и заключается наша соборность, соборность нашего народа, соборность Украины и то, что нас объединяет. Я хочу ще додати, що в рамках 26-ї річниці Незалежності України і в рамках святкування 80-річчя від дня утворення Миколаївської області, Вітовський район організаційно-методичний центр, головний методист Феник Наталія Володимирівна, створює надзвичайну роботу.
альманах нематеріальної культурної спадщини Вітовського району. Суть якого полягає у тому, що у цьому альманасі це надзвичайно така ґрунтовна робота, вже більше 100 сторінок упорядковано Наталією Володимирівно. Суть його полягає у тому, що у тих селах, де є певна специфіка нематеріальної культурної спадщини, звичаї, традиції, обряди, техніка вироблення чогось, Наталія Володимирівна описує це. От, скажімо, в деяких селах у нас є там традиція козацтва, в деяких селах вінокоплетіння, в деяких виноградарство і вино технології різноманітні. І ось це все упорядковується і до дня Миколаївської області 80-річчя буде презентовано також цей проєкт, частину якого ми прагнемо презентувати вже у рамках 26-ї річниці Незалежності, але великий цей альманах повністю буде презентовано у кінці. Это на самом деле потрясающая работа, потрясающая теоретически практическая работа, о которой, я думаю, надо сказать отдельно. И в начале сентября я надеюсь на встречу с вами, дорогие зрители. И мы покажем, расскажем те нюансы, те интересные секреты выробництва, изготовления, которые есть в Витовском районе. Это изготовление касается абсолютно всех областей. Это и кулинария, это и домашнее хозяйство, это и сельское хозяйство. Ну, в общем, это настолько интересно, уж сколько я думала, что я все знаю. Но когда я почитала эту работу, когда Наталья работала с этой информацией, я для себя очень много открыла. Ну, таких ли моментов, которые я и сейчас могу употреблять в нашей жизни, хотя этим моментом, этим традициям уже 100 лет. Да, и очень приятно вот чувствовать вот эту связь поколений, что мои прабабушка так делала, и я теперь могу делать точно так же, и я же могу это передать своим детям. И вот в этом контексте мы решили этот труд выпустить в виде книги, не только методического пособия, но в виде книги. Сейчас ведутся переговоры с полиграфическими объединениями, потому что данная работа имеет, я думаю, что она имеет большой вес в истории Николаївської області. Друзі, знаєте, для мене вже, мабуть, традиції став вислів Вітовщина. Ви знову ж таки мене здивували. Щоразу приходите, щоразу кожна ваша подія насичена талановитою молоддю, талановитими жителями Вітовського району. Ви не тільки допомагаєте їм вийти на сцену, ви й допомагаєте їм надати наснаги, що вони дійсно потрібні, що їхній талант потрібен. Я думаю, що напередодні Дня Незалежності усі наші телеглядачі приєднаються до привітання вас, як людей, які створюють нашу малу Батьківщину і допомагають розвиватися нашій Миколаївській області на всеукраїнському рівні. Дякую. Дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії. Як ви вже обіцяли, я буду чекати на вас у гості для презентації альманаху. Домовились. Добре.